дня, шановні громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради Олександр Вікторович Чудновський, єпископ Дніпропетровський і Криворізький, Преосвященніший владика. Від мешканців цієї області в першу чергу вам подякувати напередодні вашого професійного свята за чувство спокою, за чувство захищеності, яке є у всіх мешканців області завдяки вашій службі. І подякувати за все те, що ви робили в своєму житті для безпеки. Нагрудним знаком Державної служби України з надзвичайних ситуацій, знак пошани, нагороджується майор служби цивільного захисту Сергій Вікторович Білий. Професійне свято, день рятування. Якщо брати до підійти до статистики, то 17 200 виїздів на сьогодні. Шановні дорогі, вас також запрошую до нас. Нехай буде воля, нехай буде віддати на землі. Діть нас на суші, дай нам сьогодні, про це на провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокій.